Про те, що в країні з 1 січня 2013-го з'явиться державний реєстратор речових прав на нерухомість, стало відомо лише у вересні. Тоді ж повідомили, що статус державних реєстраторів на рівні зі спецпрацівниками юстиції отримують і нотаріуси. Тоді ані перші, ані другі не мали повної інформації про нововведення. Сьогодні ж ситуація суттєво змінилася. Реєстр прав на недвіжиме майно, он как бы, ну, информации на сегодняшний день в нем нету. То есть эта вся информация, она не будет переноситься автоматически из каких-то других реестров, из реестров БТИ, там, из реестров запретов обременений на недвижимое имущество. Эта вся информация будет вноситься заново. У той же час, якщо працівники комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації мали законні підстави реєструвати право власності на нерухоме майно впродовж 15 днів, нотаріусів цієї можливості позбавили. Вони повинні це робити того ж дня, коли були розпочаті нотаріальні дії. І якщо відомості до реєстру вносяться вперше, робиться це безкоштовно. Первоначальная регистрация в реестре прав на недвижимое имущество освобождается от уплаты государственной пошлины. Будет уплачиваться только плата за внесение информации в реестр и за пользование этим реестром. До речі, якщо в найближчий час громадянин не збирається успадковувати нерухомість, проводити її відчуження або ж заключати угоди купівлі-продажу, то вносити відомості до реєстру майнових прав зовсім не обов'язково. Острої необхідності біжати і вносити спеціально, просто щоб внести інформацію в реєстр, як би нету. Той, хто буде реєструвати право власності на квартири, будинки, земельні ділянки та іншу нерухомість вже після Нового року, муситиме заплатити ще й держмита у розмірі 7 неоподаткованих доходів громадян. Станом на 1 січня ця сума буде складати 119 гривень.